Вітаю, нам вдалося не тільки з ними поспілкуватися особисто, а і взагалі побачити, як вони прибирають, і те, що вони визнали свою провину, можна було зрозуміти як по соцмережах, так і ось безпосередньо на місці. Зараз от ми знайшли цей схил. Ми зараз на вулиці Здолбунівській, незважаючи на те, що поруч ось така магістраль, траса, трошки відійти, і вже ми бачимо такі хащі, які ніхто не прибирає, і які є от прихистком для безхатьків. Тож про цей схил зараз вже тут все прибрали, посипали піском. І ось ці залишки їжі, а саме це рис і все, що ще використовується в сушах, воно ось тут лежало. І коли ми сюди приїхали, то побачили двох чоловіків, які завзято прибирали і, до речі, дозволяли себе знімати, тобто не боялися, однак вони і не визнавали, що вони є співробітниками цього кафе. Однак згодом з'ясувалося, що все це все-таки співробітники, вони вирішили таким чином загладити свою провину, поприбирати і таким чином прибрати все це і зменшити ось такий соціальний резонанс. І коли ми з ними також поспілкувалися, то вони нам розповіли, що імовірно, ось ці двоє людей, які виносили відра сюди, вони щось розлили в себе в кафе і хотіли якось прибрати і непомітно кудись подіти. І ось вирішили висипати все це сюди. Прошу пряму мову. Все это, в принципе, утилизируется. Почему они это сделали? Возможно, не успели это сделать с утра, и рис, ну, там, что-то у них разлилось или непонятно. Либо это все рассыпалось, и они просто вместе с тем, что мыли полы, просто решили это. Потому что большой объем был. Ми також перевірили, чи працює саме це кафе «Сушимайстер». Воно розташоване ось поруч у Сільпо, і його справді закрили для того, аби уникнути резонансу, тому що справді люди дуже обурилися, мешканці району, і неважко було уявити, що сюди прийде й телебачення. Тому кафе сьогодні зачинене. А те, що соцмережі і місцеві пабліки – це сила, доводить ось те, що вже є вибачення в коментарях. Правда, ще не на офіційній сторінці «Сушимайстра», а лише в коментарях. Однак зазначається, що все-таки вони зробили помилку і планують її виправляти. Ну, а що буде з тими людьми, які ось це все сюди принесли? Поки що з'ясовується. Можливо, їм висунуть догану, а можливо, все ж таки і звільнять. Також хочу додати, що цей парк є прихистком для безхатьків. Вони тут понаприносили купу речей. Тобто цей схил і цей ось рис – це не єдина проблема. Тож, шановні глядачі, якщо ви побачите ось схожі якісь негаразди, то обов'язково повідомляйте на гарячій лінії телеканалу і радіо «Київ». Наразі у мене це все. Студія.